Russian troops have abducted a mayor in broad daylight. We have some video to show you just into the newsroom, and you can see right at the very top of your screen, Russian soldiers walking a man out of an administrative building. Ukrainian officials say that man is Ivan Fedorov, the mayor of Melitopol. Just 4 days ago, Ukraine's president gave Fedorov an award called the Order of Courage for helping organize humanitarian efforts in his city, which is about 3 hours west of the site of that horrific hospital bombing that we all saw just days ago. This is the latest in a series of new actions today from Russia, with troops on the ground seeming to gain more momentum as they push closer to Ukraine's capital. Сьогодні у Мелітополі окупанти захопили мера міста Івана Федорова. Мера, який мужньо захищає Україну та людей у своїй громаді. Очевидно, що це ознака слабкості загарбників. Вони не зустріли жодної підтримки на нашій землі, хоча вони на неї дуже розраховували. Бо роками брехали самі собі, що нібито в Україні чекають на Росію. Вони не знайшли колаборантів, які здали би окупантам міста і владу. Тому вони перейшли до нової стадії терору, коли намагаються фізично ліквідувати представників законної влади, законної місцевої української влади. Захоплення мера Мелітополя – це злочин не тільки проти конкретної людини, не тільки проти конкретної громади, не тільки проти України. Це злочин проти демократії як такої. А я запевняю, про це дізнаються 100% людей в усіх демократичних країнах. Дії російських загарбників будуть прирівнені до дій терористів і ІДІЛ.